Олександре, експрес-підсумок після цього божевільнішого просто матчу. Что могу сказать? Болельщики команды соперников пришли не зря. Большая такая сильная энергетика была у них. У нас мяч не шел в ворота. 4 или 5 моментов было. Ну, порадовали болельщиков соперника. Я думаю, вас не засмутила ця нічия, скажімо так. Ви все одно по очкам, я знаю, що проходите до вищої ліги. Ну, які емоції? Перший матч у 2022 році після салатів новорічних, так би мовити. Може, через це команда трошки не зібралася, як ви гадаєте? Ну, мешало, конечно, оливье, мешало, конечно, то, что еще не смогли собраться, где-то, может быть, недооценили соперника, тоже может быть и это. Ну и порадовали болельщиков еще раз. Все равно приятно. Я вашего тренера Мельника Виталия давно не бачив таким розлюченим під час матчу. Він кричав, метав. Команда глобально не виконала завдання на гру, чи просто трошки не фарт, трошки не шло і трошки салати? Все вместе. И не выполнила задание, и не везло, и не доработали. Ну, что есть, то есть. Футбол ошибок не прощает. Я думаю, что Виталий Мельник пошкодував, что сегодня не одягнув форму и не допоміг команде, потому что я думаю, что он дуже цього хотів. Але нічого. Вітаю вас з набраним очком. І ще, яке приблизило вас до вищої ліги, Ліги брендів України. Удачі в наступних матчах. І з Новим роком. Підписуйтесь на наш канал Ліга брендів України, ставте лайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Не забувайте відмічати дзвіночки так, щоб не пропустити жодного відео на нашому YouTube-каналі. Всім па-па!